Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан був позбавлений громадянства. Просто він за офіційним дозволом голови військової адміністрації на тиждень виїхав з країни, а коли повернувся, йому сказали: згідно з таємним указом, який ми вам не покажемо, ви вже не громадянин України, а йому надали довідку, що він особа без громадянства. Все, розгорнули, до побачення. А президент після свого таємного указу жодних заяв не зробив, жодний державний орган не зробив. Тобто громадянина, який народжений в Україні, позбавили статусу громадянина України. Всупереч, до речі, статті Конституції, яка прямо забороняє позбавлення громадянина, припинення і позбавлення – це різні поняття. Так от, позбавляти заборонено. А для припинення є підстави, які залежать від судів і судових рішень. От виявляється, як це так? Уся влада в руках, всі правоохоронні органи, замість того, що якщо людина є злочинцем, відкрити справу, пред'явити підозру, затримати, провести слідчі дії, обшуки, все, що треба. Тобто, маючи під контролем всю правоохоронну систему, замість того цей контроль призвів до того, що ні, навпаки, а ми взагалі будемо діяти без закону. Просто взяли, закрили кордон. До побачення. Чому так? Да? Тобто, на мій погляд, просто ми бачимо, що Корбан же був не просто громадянин. Він був з 24 лютого керівником штабу оборони Дніпра. Його призначив на цю нову посаду голова військової адміністрації Резніченка. Тобто він не був якимось самопроголошеним атаманом. І він виконував завдання президента України Володимира Зеленського, тому що Резніченко входить в президентську вертикаль. І в цьому статусі ніяких претензій не було. Бо більше в травні цього року міністр оборони нагородив, пан Резніков нагородив Корбана медаллю за сприяння Збройним силам. Я, до речі, теж напишу про це сьогодні. Дуже, знаєте, така резонансна історія. Тобто, можна 5 років виконувати, можна 5 місяців виконувати завдання по обороні країни і не мати жодних зауважень, мати заслуги, тобто працювати на армію, на оборону, а потім, як показує президент Зеленський, все це нічого не варто, якщо ти не подобаєшся Єрмаку. От сприяння Збройним силам нічого не варто, якщо ти не сприяєш Єрмаку. От якщо б він за медаль за сприяння Єрмаку, от якщо б він таку медаль отримав, то, в принципі, можна було, як Демченко, навіть від кримінальних справ будь-яких отак раз, і тебе викреслюють із них. Да? І Баканова в справі Кулініча, прізвище Баканов, не фігурує навіть в підозрі, да, яку ви вивесили на сайті. Да? А можна все. Призначати зрадників і не мати відповідальності. А парадокс, що людина, яка не призначала зрадників, а весь цей час постійно керувала обороною Дніпропетровської області за дорученням голови військової адміністрації, за планом Резніченко, був вповноважений на таке, і зараз можна сказати, оскільки про це весь цей час ніхто не міг написати, що саме Корбан збирав тривалий час усіх керівників силових структур кожного дня, проводились наради і постійно визначались усім завдання, і контроль здійснював також він. Весь цей час всі ці керівники, всі військові, СБУ, поліція, МВС, всі служби, цивільні, все, що підпорядковано військовій адміністрації. Тому що в нього був досвід 14-15 років, і влада, якій треба було гасити критичну ситуацію, звернулася до нього, щоб він це зараз і зробив. Ну і судячи з медалі, і судячи з багатьох відзнак і подяк
від дуже великої кількості наших військових частин і таких промислових масштабів роботи адміністрації. Навіть важко всі ці проекти перелічити. Я сподіваюся, що вони самі про це розкажуть. А я, в принципі, багато чого знаю і до деяких проєктів безпосередньо причетний. Хочу сказати, що в один з штабів, який побудував, до речі, сам Корбан зі своєю командою, нещодавно заїжджав особисто президент Зеленський. Був так під враженням, тому що такого рівня об'єктів, наприклад, у Києві наша влада не побудувала для військових. Да, тому я думаю, що ситуація, з Корбаном – це якраз про таку справедливість відносну. Якщо ти сприяєш Єрмаку, ти завжди на коні. Єрмак важливіше, ніж захист країни, ніж оборона країни, ніж сприяння Збройним силам. Єрмак – це мірило взагалі усіх принципів діяльності. А всі інші можуть отак раз і в будь-який момент тебе просто викинуть. Викинуть із країни, або із бізнесу, або Татаров з усіма силовиками зайде, почне там в тебе позапланову перевірку. Тому, знаєте, народ України веде боротьбу, і люди усі єднаються для загальної цілі перемоги. В цей час ми бачимо, як якихось півроку і керівництво країни вже спостерігає, хто як про що каже, чому. І якщо ти нелояльний, тебе викинуть. Викинуть звідти, куди дотягнуться руки, туди і викинуть. Навіть не будуть ніхто думати за законністю, за видимістю законності. Це навіть нікого не цікавить. Немає ніяких звинувачень, немає кримінальних справ, немає судових рішень. Ніхто не грається. Навіть не як Саакашвілі, знаєте, там щось адвокати, справи. Та просто... Навіть ніхто себе не хоче собі ускладнювати життя. Та ми можемо і все, ми зробимо. Нам силовики потрібні не для правопорядку, а для того, щоб творити, викручувати це право, куди нам зручно. Такий, знаєте, приклад. Абсолютна влада розбещує абсолютно. Тому я думаю, що історія показова, повчальна для всіх нас, що деякі люди у владі ніколи не міняються, залишаються тим, яким вони є. І їхні недоліки з часом, вони тільки погіршуються, вони не виправляються ніколи. Вчитися треба, зараз ми бачимо, до того, як прийшов у владу, бо після того вже, на жаль, вчитися керівники не хочуть.